дуже цікава екскурсія, мені подобається виклад інформації. Це не просто історична екскурсія, а специфічна щодо соцміста. Часто тут буваємо, але маловато знаємо про нього. Це вже наша четверта екскурсія, яку ми ініціювали першим Криворізьким. Ну, виходить, що те, що не зробила школа, будемо робити ми. А ми сьогодні проводимо екскурсію по соцмісту. Для мене це, можливо, навіть трошки якась персональна історія, тому що одна із редакцій мого тата і моєї мами була тут, на соцмісті, на колишній Революційній. І це взагалі одна з моїх улюблених місцин у Кривому Розі, Каштанова алея. І тут пройшло, зокрема, моє дитинство. Тому мені, як і головній редакторці першого Криворізького, дуже цікаво познайомити людей із цим краєм. Очікую дуже крутої екскурсії. І хочу дізнатися більше про соцмісто і дізнатися, що нового дізнався Анатолій Вихлістенко. Ну, станом на сьогодні із гідів, наскільки я розумію, він найбільш авторитетний і дослідник, який найглибше досліджував і дослідив соцмісто. Я з 18-го року займаюся тим, що проводжу екскурсії. Чим більше я збирав інформації, тим більше мені хотілося її потім ділитися з людьми, які мене оточують. І, звичайно, почали народжуватись різні екскурсії. Одна з них – це по соцмісту. Дуже цікаво дізнатися більше нового про цей район міста. Часто тут буваємо, але маловато знаємо про нього. Не посміхаюся, на раз, два, три. Буду фотографувати, тому... Перше, це про козака Кривоурога. Це пов'язано просто з тим, дійсно була така людина, яка в 4-му році закінчується. Так. На чому я закінчив? Спочатку з'явилася така слобода, потім це сільце з'явилось, потім місто вже з'явилось уїзне, і потім вже стало в якому? 1919 році ми отримали статус міста. Я сьогодні вже встигла почути те, що мені тато не встиг розказати дорогою з редакції на футбол, коли ми ходили по колишній Революційній, наприклад, про те, що тут є будинки, які будувалися з ракушняку, і ми це почули буквально за там перші кілька хвилин, долучившись до екскурсії. Це вже наша четверта екскурсія, яку ми ініціювали першим Криворізьким. І ми вже бачимо тенденцію, що більше відвідують не переселенці, як ми думали, люди, які хотіли б щось дізнатися про Кривий Ріг, про місто, в якому вони вимушено опинилися чи на місяць, чи на рік, чи хто знає наскільки, а власне місцеві мешканці. І не лише молоді, які не встигли там щось, можливо, почути в школах чи університетах, а це люди віком 35+ і більше. Ну, виходить, що те, що не зробила школа, будемо робити ми. Тут якраз є кусочок, де знаходиться соцмісто, як воно було побудовано до війни, тобто до 43-го року. Це прям комплекс житловий, мабуть, теж не зразу це зрозумієш, тому що будинки трошки відрізняються один від одного. Чому вони відрізняються? Тому що вони будувалися у різні роки. Будівництво цього комплексу вони почалось десь в 49-му і закінчилось десь в 60-ті роки. Тому будинки вони відрізняються, але це єдиний прям комплекс. Підход такий був, соцмісто як будувалось, будувався завод якийсь, мала бути повністю вся інфраструктура. Там, де можна було жити, звичайно, це лікарня, дитячі садочки, школи, ДК, тобто вся інфраструктура, вона одразу прописувалася, робилася. Тобто тут мав бути великий вокзал, ЖД вокзал, там аеропорт навіть кажуть, що мав бути там. І він мав конкурувати з Ялтою. Тобто розумієте, які це були такі от масштаби, да, такого будівництва. Це дуже цікавий захід, і я вдячна організаторам за таку ідею, тому що в нас не дуже багато екскурсій історичних для мешканців міста. І це не просто історична екскурсія, а специфічна щодо соцміста. І я багато років живу в Кривому Розі, але я досі не знаю історії, тому я дуже вдячна організаторам за те, що вони можуть дати нову інформацію і по-іншому відкрити очі на рідне місто і на його центральну частину. В цьому якраз корпусі була ця вечірня школа, тут проводились навчання. Зараз ми говоримо з тобою про який рік? Це 30-ті роки. 1930-й. Так. Дуже цікаво послухати про місто
скажімо так, своїх предків, бо я знаю, що в мене і прабабуся тут жила. Ну, довго всі жили, і також ось, як розповідав екскурсовод, прадіда там переселяли, але в ітогі діти його все одно повернулись сюди. Тому дуже цікава екскурсія, мені подобається виклад інформації, те, що вона розглядається, скажімо так, з різних боків, не односторонні. Тому дуже вдячні за таку можливість трошки дізнатися нового про своє місто.